Збройне протистояння просто на порозі українського парламентського кварталу приголомшило увесь світ. Це «Вікна», і ми розпочинаємо. У Києві стріляють, кидають гранати і калічать людей. Другий день у столиці точаться активні сутички між мітингувальниками і міліцією. Ось такий вигляд зараз має підхід зі сторони Європейської площі до урядового кварталу. З одного боку тисячі людей, з іншого щільні кордони правоохоронців. Цілий день тут не вщухає стрілянина, а з однієї сторони летять пляшки із запалювальною сумішю, з іншої шумові і світлові гранати. Кількість скалічених і поранених з обох боків понад сотні людей. На лінії вогню зараз Дмитро Литвиненко і трохи згодом пряме вімкнення з найгарячішої точки Європи. А зараз хроніка протистояння від Олексія Сімакова. Це перша бійка на Грушевського. Протестувальники штурмують кордони бійців спецзагонів, які заблокували урядовий квартал. Але їх відтискують. У повітрі запахло сльозогінним газом. Може, пішли, щоб не задихатися лучше? За мить активісти знову кинулися в атаку. Почали розбирати бруківку і жбурляти її у міліціянтів. Ті навзаєм стріляли шумосвітловими гранатами. Граната зірвалася коло мене, димова. Хто її кидав? Хто? Міліція та й хто? Міліційні спецзасоби ще більше розлютили обурений натовп. Потім взялися до вогню та води. Активісти підпалили міліційні автобуси, а правоохоронці підігнали водомети. Протестувальники намагалися відтягнути автобус, але потрапили під обстріл. Бої за кожен метр вулиці тривали до ранку. За лінією фронту правила спалена спецтехніка. Ось місце, де вночі стояв «Беркут». Уся земля тут усіяна гільзами від патронів. Пан Петро назбирав набоїв на будь-який смак. Такі пузі застосовують. Оця зброя, це все вони зараз застосовують проти нас. Всякі калібри. Нічне побоїще перетворилося на позиційну війну. Група протестувальників із пожежним рукавом намагалася наблизитися до міліційних кордонів, аби зробити їм ковзанку. Берці дуже слизькі самі по собі. Вони будуть ковзати і вони зможуть рухатися щитами рівними колонами. Плюс лід укріпляє барикади. Це затримує час. Протистояння не вщухало ні на мить. Одні кидали каміння та пляшки із запальною сумішю, інші стріляли гумовими кулями та гранатами. Найнебезпечніше знаходитися ось тут, біля спалених автівок. Під обстріл попадають усі без винятку. Люди похилого віку, жінки та журналісти. Щойно під ногами нашої знімальної групи розірвалася ось така от шумова граната. І ось які наслідки. Пополудні на Грушевського зібралося більше люду. Хтось прийшов просто подивитися, хтось допомогти мітингувальникам. Тут не екстремісти стоять, тут стоять прості люди, тут стоять наші діти, а ми їхні матері захищаємо, їх допомагаємо. Я от не можу нічого робити, збираю каміння, тому що на нас кидають газ, кидають гранати. На моїх очах відривало руку в дитини, вибило око. Але без мародерства не минулося. Це все, що лишилося від каз стадіону «Динамо». Уночі невідомі в масках пограбували фірмовий магазин на десятки тисяч гривень. Всі каси пограбовані. Оце ви бачите сувенір-атрибутики. Вони ввечері залізли, покрали ці костюми, м'ячі і підпалили. І все у них добре. Пані Марія прийшла на Грушевського і плаче. Вона за мир і проти насильства. Я не можу нічого, я тільки можу їсти принести, одяг і гроші якісь. А вдома сидіти не можу. Моя душа тут. Олексій Сімаков, Андрій Барков, Костянтин Богославський та Денис Денисюк. Програма «Вікна» СТБ.